Миколаєвець Володимир розповідає, за рік тричі у підвалі будинку проривало труби. Вода вже не солена, це вже великий плюс, вже можна стирати добре. Помитися можна, тому що вона була солена раніше дуже сильно і жовтоватого цвіту. А в пищу ще її не використовуємо. В під'їзді, я живу на першому етажі, то в підвалі раз за три проривало від ржавчини вода, тому що солена вода намного більше роз'їдає метал. Рік тому, 6 травня, до мережі водопостачання міста подали воду з Дніпробузького лиману. Рішення приймали швидко для того, аби врятувати каналізаційні системи, говорить Віталій Луков, перший заступник міського голови. Ніхто не знав, який буде результат. Було завдання міського голови знайти альтернативу Дніпровській воді. Місто цим було врятовано. Тим було врятовано каналізаційні системи, ми повинні це розуміти, тому що якщо немає води, першою помирає каналізація. Це набагато важче і гірше, ніж відсутність води, тому що місто попадає в антисанітарію і навіть підвезення води фактично не створює ніяких умов. Зараз ті величезні кошти, які плануються, і вже навіть і з уряду, чули про 100 мільйонів, це ті кошти, які в місто, мабуть, ніколи б не зайшли в звичайний період, тому ми зобов'язані використати цей шанс і максимально замінити систему водопостачання. Воду вирішили подавати саме з річки Південний Буг, тому що саме там були розміщені необхідні потужності, говорить Борис Дуденко, директор комунального підприємства «Миколаївводоканал». Для того, щоб забрати воду з якоїсь водойми, потрібні потужності. Що це означає? Це означає, що потрібен водозабір, потрібні труби, потрібні насоси, потрібні труби від цих насосів, які передають воду далі на наші очисні споруди. Тому це тільки єдине місце в Миколаєві, яке має ці потужності і яке може забрати воду з того, тому об'ємі, яке потрібно для міста Миколаєва для централізованої системи водопостачання. Солоність технічної води за рік завдала збитків підприємству більше, ніж на 60 мільйонів гривень, говорить Борис Дуденко. Кожного дня на мережах водопостачання стаються аварії. Якщо казати про прямі збитки, ну це обліковується десь там на рівні 50 мільйонів гривень, 60 мільйонів гривень. Але те, що зараз відбувається по місту, те, що зробила вода, оця вода зробила з нашими комунікаціями, це порахувати дуже складно. Нагадаємо, водопостачання в місті було відсутнє з 12 квітня 2022 року через пошкодження водоводу російськими військами. З 6 травня 2022 року в Миколаєві розпочалося заповнення мережі технічною водою з річки Південний Буг. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.